то треба до основання розрушити повністю, це корумповану судову правоохоронну систему. Тому що та профанація, яку нам влада розказує, що провели за 3 роки судову реформу і справедливі суди, все це обман. Люди, як не бачили справедливості, так і не бачать. Он сина депутата Попова за те, що грабував зі зброєю продавщиць по голові, бив і гроші крав. Тюрму не дали, умовно дали. Якби роботягу сина якогось зловили, посадили б у тюрму ні за що. Ні за що. А як син депутата, міністра чи президента, то ніхто нікуди не посади. От вам і вся ціна розмовам про судову реформу. Тому єдина можливість подолати корупцію і відновити справедливість у судовій системі – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. І саме це ми зробимо. І друге для подолання корупції – це подолання бідності. Тому що бідність – це найпоживніший ґрунт для корупції. Люди займаються корупцією, тому що вони бідні. Тому єдина можливість подолати корупцію – це подолання бідності, збільшення доходів українців, робочі місця для українців, відновлення економіки, а відновлення справедливості через звільнення всіх суддів і прокурорів. Що стосується антикорупційного суду? Знову брехня, якою дурять українців. Подивіться, 2 роки тому розказували, створимо НАБУ, всі проблеми вирішимо. Ну що, вирішили? Сімейні підряди в НАБУ повлаштовували, а антикорупційний прокурор Холодницький займається корупцією в кабінеті антикорупційного прокурора. Нещасні ті рибки в акваріумі, які чули про цю корупцію. От вам і всі розмови. Космічні зарплати подавали, а реально ж нічого не роблять. Те саме з антикорупційним судом. Дурять сьогодні. Кажуть, давайте антикорупційний суд і нарешті подолаємо корупцію. Для того, щоб подолати корупцію, кожен суд в Україні від районного до Верховного повинен бути антикорупційним. А коли в нас конституційні суди незаконні рішення приймають, Верховний суд приймає незаконні рішення, половина з членів Верховного суду призначені за домовленості з владою, то про яку реальну боротьбу з корупцією може йти мова? Тому не можна створювати окремий якийсь там суд, який ми називаємо антикорупційний, куди будуть чемодани грошей носити. Кожен суд в Україні має бути антикорупційним. Крім того, коли Міжнародний валютний фонд виставляє нам умови в обмін на кредит, надати прослушку НАБУ, створити антикорупційний суд, підняти ціну на газ і все інше. У мене просте питання. Це кредитор чи зовнішнє управління? Це зовнішнє управління. І вони виставляють політичні вимоги. Он зараз недавно в Греції, що заради чергового кредиту, щоб грекам надати, Міжнародний валютний фонд поставив вимогу внести зміни до грецького законодавства і обмежити право греків на протест. От вам і все. Ми проти зовнішнього управління. Ми проти того, щоб нам давали вказівки з Москви, з Брюсселя чи з Вашингтона. Гаразд. Українці повинні вирішувати долю власної держави. Давайте Петру Мазі дамо слово для оприлюднення результатів. Так, Петре? Так, то ви знаєте, вже давно пішов наш гість, а все одно не сиплються ті результати. Ну, ми бачимо, що практично четвертина нашого населення, 24%, почувається в безпеці, коли бачать поліцейського, так? І 76% кажуть, що трошечки боїться. Антон Геращенко сказав, що навіть якщо ловлять злочинця, нема гарантії, що його суд не випустить під заставу, і його через тиждень знову ловлять, а він знову має можливість. Все те, тому багато з чого, з того, що говорив сьогодні Олег Ляшко, поєднується із попередніми гостями. Дійсно, потрібно наводити якийсь порядок, щоб люди не боялись, бачачи поліцейського на вулиці, а відчували себе дійсно захищеними. Петро, я підтримую те, що ви кажете, але потрібно не якийсь порядок наводити, а потрібно наводити залізний порядок і залізну дисципліну. Тому що сьогодні в країні повний бардак, анархія і прав той, у кого або мішок грошей, або син папи, мами, прокурора, судді чи депутата. Саме тому я борюся за звичайних українців, тому що я знаю, як кожен з них живе. Я сам 5 років в дитдомі виховувався при Луках, потім 11 класів в інтернатах. І я пройшов таке життя, звідки вони можуть знати, як живуть прості люди, коли вони народилися із золотою ложкою в роті, коли вони вже народилися, і маючи мільярди, і маючи всі можливості. А я народився, не маючи жодних можливостей, і реалізував себе. І я хочу, щоб кожен в своїй країні себе реалізував, незалежно від того, є в нього статки чи соціальний статус високий. Тому що коли ти сирота, коли ти роботяга, коли ти з малозабезпеченої чи багатодітної сім'ї, ти не маєш ніяких шансів себе реалізувати в Україні. Ти вимушений їхати, реалізовувати себе за кордоном. Я хочу змінити цю політику, відновити справедливість в країні, відновити законний порядок і щоб люди достойно жили в рідній країні. Дякуємо вам. Self-made man, так? Людина, так, яка сама себе зробила. Олег Ляшко був разом з нами в цій частині п'ятничного вечірнього прайму. Пане Олеже, дякую.